привіт! Давайте приготуємо дуже оригінальний салат з грушею та сиром дорблю. Для цього нам знадобиться 50 грамів сиру дорблю, 1 груша, 50 грамів листя салату, 20 грамів волоських горіхів, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка меду, 1 чайна ложка оливкової олії та 1/2 чайної ложки гірчиці в зернах. Тож давайте готувати. Грушу нарізаємо на тонкі дольки. Розігріваємо пательню та викладаємо на неї вершкове масло і цукор. Перемішуємо. І викладаємо дольки груші. Карамелізуємо з обох боків. Нарізаємо кубиком сир дорблю. Змішуємо мед, оливкову олію та гірчицю. На тарілку викладаємо листя салату. Далі викладаємо груші, сир та волоські горіхи. Поливаємо це все нашою заправкою з меду, олії та гірчиці. Ось і все! Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!